На Запоріжжі коронавірус атакує медиків. Недугу підтверджено в головного лікаря Мелітопольської лікарні та його заступника. Ще 12 співробітників на самоізоляції. Тим часом у регіоні масово звільняються медсестри, що працюють в інфекційних відділеннях. Наживо зі студією із Запоріжжя Яків Носков. У нього дізнаємося більше. Якове, вітаю. Яка ситуація у вас в регіоні? Чи вистачає рук? Адже, от, ну, принаймні, знаєте, з відстані здається, що це навмисне роздмухувана паніка. Вітаю, Саша. Ну, от скажу абсолютно відверто, що ситуація далеко не оптимістична. Про спалах коронавірусу на Мелітопольщині стало відомо учора, дійсно, напередодні. Як ви вже повідомили, там справді захворів головний лікар центральної міської лікарні та його заступник. Але ситуація ускладнюється тим, що інфікованих насправді може виявитись набагато більше. Вже сьогодні зранку стало відомо про те, що на самоізоляцію відправили принаймні 12 мелітопольських медпрацівників, які тісно контактували з хворими. А скільки їх виявиться ще надалі, не може сказати ніхто. Ну і паралельно з цим щойно з'явилась інформація, що в обласній інфекційній лікарні, а це головний опорний заклад області для боротьби з коронавірусом, масово звільняються медсестри. З 10 медичок нині тут лишилось 6, і це на все відділення, що працює з коронавірусом. Та й ті медсестри, що лишились, також не виключають, що будуть звільнятись, бо кажуть, за щоденний ризик їм обіцяли чималі доплати, але за фактом їх немає. Второй этаж мы его закрыли, потому что мы не можем, одна медсестра еще бегать на два этажа, извините, потому что не хватает катастрофически. И если не будет никаких улучшений, ну, а что, положим все заявления, да, и пусть сами работают. До этого момента было 4, ну, сейчас, да, там дали нам премию единовременную, ну, получили мы 6, вот. Обещали плюс 200%? Обещали плюс 200%. Запорізькі посадовці так обережно натякають, що сподівались, обіцяні підвищення зарплати їм забезпечить Кабінет міністрів, але до сьогодні жодних роз'яснень від уряду вони так і не отримали, тож сподіватимуться винятково на власні резерви. Але наскільки вистачить оцих резервів і головне, коли саме і у якому ж таки обсязі запорізькі медпрацівники отримають обіцяні доплати, також не повідомляють. Пряма мова. Поки що з місцевого бюджету, якщо будуть додаткові роз'яснення, ми на це сподіваємося, да? Бо ті кошти, навіть які ми зараз виділили, да, зараз робиться розрахунок, той фонд, да, який в нас є, ми не знаємо, наскільки його вистачить. Ну і зранку на акцію протесту у Запоріжжі вийшли медики швидкої. Вони увімкнули сирени та вийшли під будівлю із спільним зверненням. Люди обурені тим, що не побачили себе у списку тих, кому обіцяне підвищення заробітної платні. Ми возмущені приказом нового міністра Степановим, номер приказу 759, де там исключены работники службы скорой помощи, те, которые находятся на передовой, те, которые находятся на войне с инфекциями туберкулеза, СПИДом, ВИЧ, коронавирусом, исключены из списков повышению нашей заработной платы. Ну і дещо згодом на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я повідомило, що працівники швидкої у цьому списку таки є, мовляв, людей просто не прописали окремим рядком, але це непорозуміння обіцяють виправити вже до закінчення сьогоднішнього дня. Ми будемо надалі слідкувати за тим, як розгортатимуться події на Запоріжжі. І хочу додати, що загалом у регіоні станом на сьогодні на коронавірус захворіло понад 22 людини, ну і одна приємна новина, 6 з них вже одужали. Олександре. Дякую, дуже дякую тобі за вичерпну розповідь. 22 людей на Запоріжжі захворіли на коронавірус. 6 вже, каже Яків Носков, одужали. Але медики не задоволені тим, що обіцяні доплати у понад 200% вони дотепер так і не отримали.